за ініціативи та підтримки завідувача кафедри професора Шерстюка Олега Олексійовича, викладач Корчан Наталія Олександрівна на кафедрі анатомії людини Української медичної стоматологічної академії організувала виховний захід. На кафедрі пройшла перша зустріч у рамках міського проєкту «Дискусійний клуб Полтава». Засновник та безпосередній організатор клубу Золотухін Олександр. В зустрічі брали участь студенти медичного факультету номер 1 першого курсу та стоматологічного факультету другого курсу, скороченого терміну навчання. Були також присутні доценти Дейнега Тамара Феодосівна та викладач Підлужна Світлана Андріївна. Провів зустріч організатор клубу Золотухін Олександр. Отже, дискусійний клуб Полтава. Що таке дискусійний клуб Полтава? Дискусійний клуб, тобто думка, клуб це щось таке, ну це як танці, якийсь клуб танці, там, це якесь приміщення, якась там криша є, там люди, там сидить директор, йому носять якісь папери, він підписує. Дискусійний клуб Полтава це не приміщення, це не стіни, це не дах якийсь. Що це таке? Тут написано синіми буквами, що це таке. Клуб – це спільнота. Це клуб – це люди. Спільнота людей, які через дискусію пробують з'ясовувати якісь проблемні питання. Тобто клуб, от ми з вами, ми вже клуб. У нас вже є спільнота. Люди пробують з'ясовувати якісь питання. Зразу постає перше питання, а ну, навіщо їм з'ясовувати це її? Навіщо взагалі їм збиратися разом? Все це діло з'ясовувати. От є сформульована мета клубу, от мета створення дискусійного клубу Полтава, і тут компактно сказано, навіщо це взагалі потрібно. От перший елемент – це задоволення своєї природної потреби в дискутуванні. Чого це перша потреба взагалі дискутувати? Під час дискусії ми з'ясовуємо питання, яке воно є насправді. Яке воно істинне, чи воно не істинне. Для чого це потрібно? Для того, щоб заспокоїти себе, свою внутрішню невпевненість і зрозуміти, яке буде майбутнє. Тобто людина, яка чітко розуміє, яке буде майбутнє, вона спокійна сама в собі. Це досягається через, в тому числі через дискусію, через з'ясування цього питання. Другий елемент саме дискусійного клубу Полтава. Придбання навичок шанобливого і дбайливого відношення до навколишнього світу, який не завжди те, що тобі хочеться. Цей елемент це не у всіх дискусійних товариствах це є. Є таке поняття, як дебати або батл, там навпаки, там зіткнення двох сторін, і там, що називається, як два боксери зійшлися, і хто кого перемолов. Тут у нас, в нашому клубі, такого нема. Ми розуміємо, що є, наприклад, якесь дискусійне питання, є дві позиції, є аргументи за, аргументи проти. Наприклад, таке звичайне питання, чи є Бог? Ну, чи є він Бог? Одні кажуть є, інші кажуть нема. Але ми можемо зробити зіткнення цих сторін, але можна ж і зрозуміти ці дві сторони. Тобто наші правила настроєні так настроєні, щоб не було зіткнення сторін, а була повага сторін один до одного. Як це досягається, я далі розкажу. Третій елемент – розвага та цікаве проведення часу. Коли ви розглядаєте якесь дискусійне питання, то уявіть, що це як турпоход якийсь. Ви ходите неізвіданими місцями. Будь-яке питання, от я зразу кажу, якщо ви будете готувати аргументи до будь-якого питання, воно розвернеться зовсім іншим боком, чим ви думали до цього. Воно зовсім не таке, як ви зараз думаєте. Навіть це популярне питання, чи є Бог, якщо ми його роздискутуємо і воно розвернеться на за і проти, то виявиться в підсумку зовсім не те, що ми думали до цього. Коли ми входимо в дискусію, ми одні, а виходимо ми зовсім інші.
Четвертий елемент цієї мети, навіщо це потрібно, це отримання всебічних думок про предмет дискусії. Ми зійшли з кількістю знань одиниця, а вийшли, у нас вже як квітка розвернулася. Дискусія – це як квітка розворачується. Позиція за, позиція проти, і воно розвернулося, і ми вже, тобто, є щось нове, і це нас здивувало, що воно саме таке, а не те, що ми думали спочатку. Добре, люди зійшлися, вони дискутують, що таке дискусія. Тут до цього явища, дискусія, можна з різних сторін підійти і різні там дати визначення цим дискусіям. І залежно від того, які правила будуть дискусії, і поняття цієї дискусії також буде інше. Ну, можна запропонувати от таке, наприклад, синю виділено. Форма колективного обговорення. Колективне обговорення, мета цього обговорення – визначити, яка Київського університету Шевченка. В нього є лекція «Мислення і аргументація», де він дуже гарно з філософських позицій обґрунтовує, що таке аргументація, що таке дискусія взагалі. Я кілька тез просто вибрав звідти. Аргументація – практика непримусового переконання. Що таке аргументація? Це технічний засіб дискусії. Аргументація, вона ширша, ніж дискусія. Аргументація – людина сама з собою також може аргументувати, в'язати якісь логічні ланцюги, приходити до якихось результатів. А дискусія – це та сама аргументація, дві людини аргументують кожна своя позиція. Практика непримусового переконання. Ніхто не стоїть з дубиною, нікого не примушує. Люди висловлюють свої позиції, обґрунтовують їх і намагаються переконати. Але за нашими правилами ніхто нікого не переконує. Ми розглядаємо питання, яке воно є. Для цього що потрібно? Співтовариство мислячих. Є кілька людей, і всі намагаються зрозуміти, намагаються аргументувати. От якщо намагаються, а не просто так сидять, розслабились, то тоді є дискусія. Якщо не намагаються, не роблять якихось, не вкладуються, то не буде дискусії. Аргументація з'явилась у греків у вільному обговоренні. Раніше цього не було, був жорсткий авторитаризм. І далі сказано, аргументація – цінна практика там, де є вільне суспільство. От на прикладі того, наскільки люди аргументовано доказують свою точку зору, наскільки в них є, наскільки існує це співтовариство мислячих, ми можемо сказати, є в цьому суспільстві авторитаризм чи немає. Якщо є яка-то спільнота людей, і там немає взагалі думки, це значить авторитаризм. Тобі сказали, піди туди, зроби те, все, самого мислення відключено, авторитаризм. Якщо люди аналізують факти, з цих фактів намагаються зв'язати щось зв'язне, тому можна сказати, що це спільнота вільних людей. Де немає свободи, там немає аргументації. Кому можна щось аргументизувати, коли стукнули по столу, сказали, роби так, все, немає аргументації. Андрій Баумайстер пропонує таку тезу, що от інколи кажу, я сам не потрібна ніякої дискусії, я й сам по собі розумний. Андрій Баумайстер каже, що розум, він між нами всіма. Він не індивідуальний розум, колективна дія. Наприклад, я висловлю якусь думку, ви мені заперечите, я заперечу у відповідь. І у нас піде ланцюг аргументів. І в цьому ланцюгу аргументів і народжуються думки, і народжується розум. А коли я сам сижу, мені суспільство не потрібно, там і розуму нема. Звісно, що тут також можна заперечувати цю тезу Андрія Баумайстера, але от він висловив таку думку, і ми її поважаємо. В нашому клубі є концепція сформульована. Я про концепцію не буду сьогодні розказувати. Я з цим зам. Навіщо ці дискусійні прізвиська?
прізвиська, щоб відгородити свою особистість від власне процесу дискусії. Дискусія – це само собою, а ми як особистості, ми окремо. Кожен із нас – Саша, Сережа, Лена, а дискусійне прізвище, прізвисько ми зайшли, ми продискутували і все. Як сторони узгоджують тему дискусії? Ну, та ж сама, чи є Бог? Ця тема має прибічники «за» і «проти», і сторони узгоджують, хто на якусь з цих двох позицій буде готувати аргументи, або що ми їх називаємо свідоцтво. І коли сторони готують аргументи, вони не свою власну думку аргументують. Вони шукають, яка характеристика цього явища. Кожен аргумент – це характеристика, це невід'ємна якість. Найкраще, як сторони узгоджують тему дискусії, от ми домовляємося, ага, чи є Бог. Кидаємо монетку, якщо випала така, значить я готую аргументи на цю сторону. А інший дискусант, він готує на іншу позицію. Тобто сліпим методом вибирається, а не так тому, що захочеться. Якщо саме по цим правилам зробити, то буде підсумок дискусії більш об'єктивним. Буде менше емоцій в цій дискусії. Підготовчий етап. Кожна з сторін письмово готує три аргументи своєї позиції. Три аргументи. Перший – синій, сильний аргумент, другий – зелений, слабший аргумент, а третій – червоний, найсильніший. От три аргумента. Обсяг кожного до 1000 знаків, щоб вони не були дуже великі, їх треба компактно сформулювати, ці аргументи. Ще раз кажу, кожен аргумент – це характеристика цього питання. Наприклад, на питання, чи є Бог, аргументом проти є онтологічна самотність. Онтологічна – це буттєво, тобто ми як істоти існуємо, і якщо Бога нема, то ми як сироти в цьому світі. Це аргумент за Бога. Він такий уявний, але саме цей аргумент, він і заставляє більшість людей в цього Бога вірити. Кожний аргумент в самому загальному вигляді формулюється одним реченням, а далі йде його обґрунтування. От, наприклад, про Бог – онтологічна самотність. Це одним реченням сформульований аргумент. А далі йде його обґрунтування. Компактно зроблений такий аргумент. Сторони підготували ці аргументи, потім, після виконання цього підготовчого етапу, сторони приступають безпосередньо до очної дискусії. Дискусія, кожен виступає, дві сторони, і починають наводити ці аргументи. Суть така, якщо отак аргументи підготувати беземоційно, скупо, сухо, і якщо їх отак озвучити один перед одним, то слухачі, які слухають, їм стане, воно відкриється. От ці аргументи, як я вже казав, як квітка розкриється, пелюстки розкрились, три аргументи за, проти, і нам стає зрозуміло суть цього питання. Всебічно ми його зрозуміли. Це я вам приклад навожу, от була така дискусія. Це як приклад навожу. Вейп – безпечний чи шкідливий? От дискусійне питання. Вейп – безпечний чи шкідливий? От є такий дискусант Мармок, підліток, якому хочеться курити вейп. Є Кіхот – це я. І стало таке питання. Кіхот стоїть на стороні, що шкідливий, Мармок, що безпечний. Сторони почали готуватися. Вони готувалися, вони продискутували, які вони аргументи от навели. От як у нас квітка ця розкрилася. Що Мармок сказав перший аргумент, він сильний. В ньому пара не дим. Це я кажу так, як сформульовано одним реченням. Під кожний аргумент там вже є ще обґрунтування, чому так, а не інакше. І визначається вагомість, яка з них вагоміша. От ті люди, які проголосували, вони сказали, що вірогідність шкідливості вища. Тобто ми визначили не істинність цієї позиції, а яка вірогідність вища. Вірогідність вища. От давайте подивимось, як сформульований синтез. Розкладений пасьянс показує, що назвати вейп масивним словом шкідливий достатніх підстав немає. Взагалі-то вейп не шкідливий. Вейп не шкідливий. Він тільки потенційно шкідливий. Тобто він може використовуватись? Може. Далі.
цілому геть безпечніший сигарет, да? Безпечніший сигарет. І його застосовують завзяті курці, щоб кинути палити. Переходять з важкого на легший нікотиновий паровозик. Нікотиновий паровозик, він затягує нікотин в легені. Того це нікотиновий паровозик. Але ж це курці зі стажем, вони переходять на легше, на менше. Але для підлітків то інша ситуація. Вони ж починають з нуля і вони зразу піднімаються. Ті з більшого на менше, а ці з нуля на щось. І занурюється вейповий пар, а далі за паром йде сигаретний дим з вірогідністю 80%. Тобто я все кажу про вірогідність. Вірогідність вище. І Всесвітня організація охорони здоров'я відносить вейп до електронних систем доставки нікотину. Як би там не було, для нас це самий найвищий авторитет, це Всесвітня організація здоров'я, тому що там всесвітні фахівці, і в них постійно проходять дослідження, вони вивчають дію цього вейпу. Тож це сигарета, звичайна електронна сигарета у разі застосування нікотинової заправки. І відношення до вейпу з більшою вірогідністю має бути, як до звичайних сигарет. Ось приклад того, як дискусія розклала, сторони підсумували, але кожен оцінює аргументи зі своєї позиції. В вашій голові всі ці аргументи зіграють по-іншому. Як правило, яка б не була дискусія, завжди відношення за і проти 60 на 40, 70 на 30, 20 на 80. Ніколи не буває такого, щоб 100% люди погодилися з якимось одним питанням. Завжди або-або. Ну, ви як вважаєте? Ви безпечні чи шкідливі? Ну, це залежить від того, яку ви ще заправку використовуєте. Ну, взагалі не шкідливі, але ця дискусія більш була показана, я так зрозуміла, на використання нікотинової заправки. Тому що якщо використання без нікотинової заправки, то там, звісно, буде шкідливо, але на нас будуть впливати інші хімічні елементи, там, і, звісно, це все буде не дуже гарно. Але якщо зрівнювати їх з сигарами, то, звісно, це безпечніше. Але все одно це не відміняє його шкідливість. Але це дивлячись, з якої сторони до цього підійти. З нього можна вважати безпечним. Тому що це не, ну, якщо, звісно, ти його там кожен день не бариш, там, то це, звісно, шкідливо, а якщо там, не знаю, ну, рідко, прям дуже рідко, то це шкідливості не несе. Ви фактично повторили оцей підсумок, що тут сказано. Ну, так, але... Ну, ви проголосували за мою позицію. Ну, він більш, ну, він безпечний. Ну, дивіться, я ж кажу, що це тимчі, з якось треба підійти. Він безпечніший за інші препарати, але він також шкідливий. Якщо це не нікотинова заправка, то він небезпечний. Ну так. Він небезпечний. Хоча достатніх наукових досліджень того, наскільки навіть інші заправки, чи вони шкідливі, чи ні, я не зустрічав. Можливо, і інші заправки якось шкідливі. Ну це ж пар постійно в легені вдихає. І також я не знаю, чи є дані, якщо просто пар вдихати в легені. Можна взяти оцей прибор, що там гаряча вода, і вдихати. Чи шкідливо це, чи не шкідливо. Це ж теж той самий вид. Ну, ви за шкідливість, якщо вже або. Але без фанатизму. Ну, це дивлячись, з якої сторони брати шкідливість. Ну, можна все, ну... Може навіть взяти інший приклад, те, що ми їмо, воно ж теж шкідливо, воно настільки ж дає нам користь. Так, так. Якщо вважати, що всі продукти харчування, там також якісь добавки є, і те, що ми навіть там овочі, фрукти їмо, і там нітрати, кажуть, є, і це також шкідливо. Виходить, що вейп тоді безпечний. Ну, якщо там немає смоги, то обичних сигарет. В сигаретах є вайпу, да. Немає, тобто можна вважати, що він безпечний. Ну, Марк вже сказав, що там немає шкідливих речовин. А коли є нікотин, то саме нікотин, от, згідно даних Всесвітньої організації здоров'я, нікотин шкідливий сам по собі, навіть без оцих всіх добавок. І в першу чергу. Жінкам в період вагітності особливо небезпечний нікотин, тому що проблеми для дітей. Тому що перейдемо до іншої. Ось
тема. Чи потрібно пам'ятник орла, от знаєте, в центрі оцей орел? Чи потрібно його перемістити в інший район міста? Це була юмористична дискусія, присвячена 1 квітня. І 1 квітня в минулому році вона була опублікована. Але вона визвала такий ажіотаж в місті. Далі я покажу, яке голосування. Люди сприйняли, що це серйозно. І вже почали там писати в соцмережах, що вже стоять машини, вже будуть перевозити. Люди, давайте, піднімайтесь, голосуйте. Там такого гвалту було. І позначка на цьому матеріалі була, що 1 квітня. От не зрозуміли люди, що це ж просто уявна ситуація. Але навіть цю ситуацію ми розклали. Еволюціонер, дискусант, він доказував, що пам'ятник цей потрібно переносити. Кіхот, що не потрібно. Чому? Переносити це як? Стоїть пам'ятник в центрі. А чому тільки в центрі? Чим це жителі центру краще, ніж жителі Алмазного, наприклад? Давайте цей пам'ятник будемо цього року перетащимо на Алмазний, того року перетащимо на сади. І так можна, як побачить, їм буде приємно. Ну, це була така затія, ну це ж шуточна ця затія. Ну, ми ж наводили аргументи кожен на свою позицію. Еволюціонер, перший аргумент, він придумав такий аргумент. Моральне і культурне задоволення жителів міста. Моральне і культурне задоволення. Будемо його тягати туди і сюди. Всім весело. Кіхот порахував, що це виявляється дуже дорога затія. Там далі я скажу, на що думаю. Еволюціонер придумав другий аргумент, що це і додає додаткові робочі місця. Це ж скільки людей треба, щоб його перетягли. Кіхот каже, що ми таки хочемо стабільну картинку міського пейзажу. Кожен аргумент, до речі, обґрунтований. Це не просто слова, які так сказані. Те, що називається кожної людини – конформізм. Це тобто небажання вносити щось нове. От воно стоїть, висить, краще його не трогати. Якщо ми будемо змінювати, в нас відчуття безпокійства і нам не комфортно, коли постійні зміни. Коли от кажуть про реформи, то насправді людина ніяких реформ не хоче. Внутрішньо, коли стабільність, людині краще. Далі Еволюціонер придумав, що перенесення пам'ятників сприяє розвитку туризму і поліпшення внутрішньої політики. Ну, звісно, якщо ми будемо тягати пам'ятник, тут буде купа туристів, і ми прославимося на весь світ. А Кіхот парував, що перенесення орла відволікає нас від вирішення важливих проблем. Ну, дійсно, які орел, яке перетягнення? У нас скільки проблем не вирішено, ми будемо туди кошти витрачати. Ось така казкова ситуація, ми її розклали. Ми так порозважалися. Потрібно переносити орел в інший район міста? У кого є якісь думки? Ну, щоб аргументувати, не просто, а сказати якусь основну ідею, чому це не потрібно. Якщо вони його випадково зламають, буде погано. Ну, це історія, зачем рушить історію? Ну, це конформізм, то, що я казав. Що люди хочуть, щоб було стабільно. Ну, а ви уявіть, якби у нас був мандруючий пам'ятник, от в Полтаві. Такого ніде в світі нема. А в нас буде мандруючий пам'ятник. Краса, а буде його так. Тоді, можливо, цей пам'ятник потрібно зробити новий, пристосувати його до цих переїздів. І новий на якісь тілі, так? Да? Так. І перевозить, щоб мінімізувати цю незручність. Давайте перейдемо, як проголосували на інтернет-сайті Полтавщина. 92,7% проти. Ну, вони з таким страхом це сприйняли оце. Подумали, що це всерйоз, це все думають переносити. І тільки 7,3% сказали, що так, да, потрібно. Тільки 7% хочуть яких-то змін. Ну, саме цікаве, що в цій дискусії мені сподобалось, от синім написано, що виходячи з розцінок на переміщення будівельних об'єктів, розміщених в інтернеті, переміщення пам'ятника за центру в район приблизно Алмазного буде коштувати ніяк не менше 120 мільйонів гривень. Тобто цю нашу затію ми навіть порахувати можемо. Це по-перше, а по-друге, це технічно можливо. І є навіть підприємства, які цим займаються. Є навіть підприємства, які дома перекачують з міста на місто. Знаєте, от є ваш
Це ваша стомат-академія, її можна передвигати. Є фірми, які цим займаються, цілі будівлі передвигають. Прийдемо до... Наступне. Ну от ще була така дискусія, це бухгалтерська дискусія. Що працівнику вигідніше, отримувати зарплату офіційно чи в конверті? Ця дискусія була опублікована в журналі «Балансагра». Тобто нас і публікують наші дискусії. Опубліковано в журналі близько 15 дискусій наших. Ви знаєте, що зарплату можна офіційно виплачувати, можна неофіційно. Виплачують неофіційно, тому що дуже велике навантаження, податків багато буде. І щоб економити, виплачують просто в конверті. А от тут інша ситуація. Якщо в конверті, то людина, виходить, вона не оформлена офіційно, а значить у неї немає ніякого соціального захисту, вона беззахисна перед роботодавцем. Цим роботодавці користуються і фактично людина на такого полураба перетворюється. А тут так, тут же ж або-або. З одної сторони нема соціального захисту, нема пенсійного стажу для пенсії. З іншої сторони, пенсійний стаж, коли він ще буде? І чи він буде? Взагалі тенденція щодо пенсійного, я вам хочу сказати. Тенденція така, що років через 20 взагалі не буде цього пенсійного забезпечення. І це скрізь в світі. Тобто ця система вже добігла свого кінця. І, наприклад, хто буде там років через 20, через 30, то їм пенсія може взагалі не світити. А якщо пенсія і буде, то вона буде в дуже невеликому розмірі. І це математично доказується, нема ресурсів, щоб просто так виплачувати пенсію. Є там чіткі формули. І коли це розумієш і думаєш, так краще я буду неофіційно оформлений, я взагалі ту пенсію не отримаю. Ну, було голосування, більшість сказала, 60%, що в конверті таки їм краще. Це я вам як приклад навів три дискусії. Як приклад. Тут трішки статистики про цей дискусійний пункт. Що він існує з грудня 16-го року. З моменту заснування до сьогодні проведено 100 дискусій. В цих дискусіях прийняло участь порядка там, 45 чоловік. Ну і я запрошую, кому цікава ця тема, хто хоче мислити, в'язати ці аргументи і як дослідник знаходити щось нове для себе. Запрошую до дискусійного клубу. Детальніше про цей клуб ви можете на сайті «Будущим» прочитати в інтернеті. Група із дискусійного клубу в Telegram, Facebook, YouTube канал є дискусійного клубу, де дискусії записані, можна продивитись. І дискусійний клуб є в розділі «Проекти» і інтернет-видання «Полтавщина». Це що стосується статистики. А тепер я хочу вам запропонувати от тему, чи може медицина бути бізнесом. Ми цю тему дискутували десь більше року тому. От був еволюціонер, який сказав, що медицина не може бути бізнесом. Був Кіхот, це тобто я, який казав, що медицина може бути бізнесом. Ми підготували аргументи, ми віддискутували. Ну що таке медицина? Медицина – це вид людської діяльності. Там, з лікування людей, можна так сказати. А бізнес – це вид людської діяльності з отримання прибутку максимального. Тобто медицина, мета медицини, лікування людей, мета бізнесу – максимізація прибутку. І бізнесмену абсолютно все рівно, чим займатися. Тому що результат – прибуток. Чи можна ці діяльності поєднати? Чи вони поєднувані, чи ні? Я пропоную зараз комусь з вас вийти і замість еволюціонера озвучити аргументи цієї позиції. Я озвучу аргументи Кіхота. От у нас є оці аргументи. Хто визнається? Тут треба просто вміння читати і більше нічого. Ці аргументи всі є, їх треба просто зачитати.
Можна починати? Так. Да. Ви хочете якесь буде совсем призвисково? Чи будете під призвиском революціонера? Отже, у нас тема, дискусійна тема, чи може медицина бути бізнесом? Зараз ми, спочатку я перший, ви друга, ми озвучимо аргументи цієї теми. Кожен аргумент – це характеристика, це невід'ємна якість цього явища. Я можу вам рекомендувати, кому цікаво, записувати аргументи, робити якісь помітки, потім ви можете задавати питання і в підсумку зробити цей підсумок свій на підставі цих аргументів. От як вони розкладуться, як ми звертаємось? Ми один до одного, як я казав, ми ж поважливо звертаємось, вчимося поважливого відношення. Ми з поклоном і, я кажу, шановна революціонер, і ще, ми не дивимося один на одного. Ми під 45 градусів розміщені отак. Це для того, щоб наші погляди не зустрічались і не було додаткових емоційних приводів для того, щоб якась агресія була. Тому що агресію ми виключаємо. Тому ми друг і один на одного не дивимося. От трикутник, і ми дивимося не в зал, а ми дивимося отак і отак. Трикутник. Ми звертаємося один до одного. Шановна революціонер, але ми ж не дивимося, ми ж отак. Шановна революціонер, я собі. Шановний Кіхот. Ось, як показую, це моя перша картка, аргумент на користь позиції, що медицина може бути бізнесом. От уважно слухайте і міркуйте, як воно. Звучить він так, медицина завжди бізнес. Ну що таке медицина? Це система знань і практичних умінь по збереженню здоров'я людей, лікування хвороб. Хто займається медициною? Люди. А що таке бізнес? Це підприємницька діяльність, спрямована на отримання прибутку через надання суспільству, кожному його члену, вироблених товарів і послуг. Люди, які займаються медициною, отримують взамін таких занять щось для себе, якийсь підсумок, прибуток. Тобто, за великим рахунком, будь-яку діяльність можна розглядати як бізнес, оскільки будь-яка з них передбачає отримання прибутку. Причому, якщо медицина не бізнес, вона не настільки ефективна, як якщо медицина є бізнес. Ми знаємо це по нашому недалекому радянському минулому. Шановна революціонер. Шановний Кіхо, стаття революціонера Кіхо знижує якість навчання лікарів. Мало хто з нас дитинці не мріє бути космонавтом або пожежним, варівником або вчених. Останнім часом діти, як і деякі прагматичні дорослі, хочуть просто бути бізнесменами. Тобто основне бажання – це заробляти багато грошей. А на чому – це вже не так і важливо. Природно, що монетизація свідомості призводить до того, що молодь обирає професію не за покликанням або потенційному заробітку. Студенти часто так само йдуть не за покликанням, а з наміром заробляти гроші і з таким переконанням у тому, що добре вчитися не обов'язково, так як червоний диплом вже не має ніякого значення. Головне – знати, куди влаштовуватися на роботу. Створені всі умови для платних прогулів і оплати успішної здачі заліків та іспитів. Це вже перше знайомство майбутнього лікаря з повторною формою бізнесу в стінах навчального закладу. Мораль студента підірвана. Навіть високі професійні навички не компенсують недолік виконання культури і моралі. А лікар, що сприймає свою роботу, тільки не бізнес, а банкрот не може бути гарним лікарем. Шановний Кіхо. Шановний революціонер. От моя друга зелена картка аргумент на користь позиції, що медицина може бути бізнесом. Звучить воно так. Потрібно вибирати між свободою і між безкоштовною медициною. Ми ж розібрали, що безкоштовної медицини не буває. Вся медицина – бізнес, інша справа – хто платить. Ну, припустимо, що ми вибрали так звану безкоштовну медицину, коли платить держава. Тобто медицина фінансується з бюджету. Безкоштовна медицина – це фінансування з бюджету. Звідки потрапляють гроші в бюджет? З податків. А хто платить податки? У підсумку всі податки платять громадяни. Навіть якщо платником є підприємство, то в підсумку воно закладає податки в ціну своєї продукції. Кінцевим користувачем якої все одно є громадянин. Якщо буде безкоштовна, безплатна бюджетна медицина, то будуть більші податки. Це означає, що частину своїх турбот ми переклали на плечі держави. Але якщо ми переклали на державу частину своїх турбот, значить ми віддали йому частину своєї свободи.
ми поділилися свободою в обмін на безкоштовну медицину. Ну от не буває так, щоб лікували нас безкоштовно, і ми робили, що хотіли. Або одне, або інше. Шановна революціонерка. Шановний кіпот, моя проза на картка аргумент на користь політичної медицини може бути бізнесом. Так, бізнес суперечить поняттю медичної етики. У медицині завжди виняткову увагу було приділено питанням професійної лікарської поведінки. Об'єкт медицини – людина, але це одночасний суб'єкт і особистість. Тому рішення медичних завдань ставить перед лікарем філософські питання, специфічні, етичні та правові проблеми. Є цілісні предмети філософська сфера, яка називається етикою і деонтологією. Деонтологія – це філософська парадигма, заснована на виконанні боргу громадянином перед суспільством. Без поняття боргу не можуть працювати всі соціально важливі структури суспільства, чого не можна сказати про бізнес. В цілому досягають більшого успіху в бізнесі люди без принципів. Ми намагаємося поєднати непоєднувальне. В бізнесі мораль заважає досягненню бізнесових цілей, а в медицині без моралі і етики неможливо ефективно підтримувати здоров'я суспільства. Прагнення зростити бізнес і медицину виліться в створення логічної, на перший погляд, але не людської, по суті, страхової системи охорони здоров'я. Як по самій поправ, все, що шукається мудрості, все це є в медицині, а саме презирство до грошей, скромність, совість. Шановні кіпоти. Шановна революціонер, ось моя третя червона картка, аргумент на користь позиції, що медицина може бути бізнесом. І звучить воно так. Ліберальна ідеологія або чиє здоров'я того і турбота. Питання, чи може медицина бути бізнесом, вважаємо, потрібно вирішувати в рамках прийнятої в кожній окремій країні ідеології. Таким чином, питання медицини, бізнесу є окремим випадком панівної ідеології. Так ось слід сказати, що медицина як бізнес є елементом ліберальної ідеології. Згідно Вікіпедії, лібералізм – філософська і суспільно-політична течія, яка проголошує непорушність прав і індивідуальних свобод людини. Лібералізм в ідеалі проголошує права і свободи кожної людини найвищої цінності і встановлює їх правовою основою суспільного економічного порядку. У статті «Лібералізм для чайників» сказано, що в основі економічного лібералізму лежить уявлення про те, що вільний ринок сам збалансує попит та пропозицію. Невидима рука сама все відрегулює, вільна конкуренція все відконкурує, головне – поменше державного регулювання. Іншими словами, дивитися і не заважати. Таким чином, лібералізм – це мінімізація ролі держави в житті людини і суспільства, а також в економіці і взагалі в усьому, де можна перекласти права і обов'язки на якісь приватні структури. У ліберальній державі медицина платна. Наприклад, в Україні лібералізм вельми популярний. Так ось, в призмі цієї ідеології медицина не тільки може, а й повинна бути бізнесом. Шановна революціонерка. Шановний кіпот, моя третя червона картка аргументна про розповідці, що медицина не може бути бізнесом. Бізнес в медицині робить неможливим реалізацію однієї з її основних функцій. В умовах, коли медицина стала бізнесом, ніхто навіть не згадує про її основні функції, профілактику захворювань. Ми вже забули справжнє значення слів «охорона здоров'я». Це охорона здоров'я. І сама по собі охорона здоров'я вкрай невигідна для будь-якого бізнесмена, у якого працюють наймані люди. Лікар, перш за все, прагне викорінити або попередити захворювання. Але лікувати хворобу значно вигідніше з фінансової точки зору медика-бізнесмена. Тобто медик-бізнесмен не зацікавлений в тому, щоб люди не хворіли. Іншими словами, чим більше людей хворіють, тим краще. Так чи потрібні в такій медицині здорові люди? Шановний кіпот. Дякую, шановний редакціонер. Це наша постановочна дискусія, ми озвучили підготовлені аргументи. Шановна революціонер, якщо можеш сказати якийсь підсумок з тих аргументів, що висловили. До речі, ось вони ці аргументи, ось уявіть, що це наша тема, і ми зробили слайди. Кожен аргумент, який нами висловлений, це невід'ємна характеристика цього явища. Чи може медицина бути бізнесом, чи ні. От ми висловили ці аргументи, озвучили. Я сказав, що медицина завжди бізнес, тому що також людина, яка лікує, вона ж отримує якісь кошти. Ми можемо це також бізнесом назвати. Хоча це, певно, така підміна поняття, але
певною долею умовності ми можемо сказати, навіть в бюджетній медицині лікар отримує кошти. То це його бізнес, це його підприємницька діяльність. Він лікує, йому кошти. Революціонери, ставлення до медицини як до бізнесу знижує якість навчання лікарів. Якщо можна купити, навіщо напрягатися, ставати спеціалістом? Той самий екзамен. Якщо я можу заплатити, а тут мені ночі сидіти, не досипати, щось там вчити, якісь підручники, знижує якість навчання. Далі я кажу, що потрібно вибирати між свободою і між безкоштовною медициною. Не може бути так, що і свобода, роби, що хоч, і щоб нам все давалось, тут або, або. Бізнес суперечить поняттю медичної етики. Ну, начебто так, тому що мета бізнесу – прибутку побільше отримати. Нехай людина хворіє, гроші платить. Це для бізнеса головне. А для лікаря головне, щоб людина вилікувалася. Тобто бізнес суперечить поняттю медичної етики. Вилікувати або не допустити хворобу. Третя – ліберальна ідеологія, бо ще є здоров'я того і турбота. У нас зараз ліберальна. Курс на лібералізм, тому яка може бути безкоштовна медицина при лібералізмі? Бізнес в медицині робить неможливим реалізацію однієї з її самих функцій, тобто лікування людей. Ось картина описана. Картина описана, в кого є які думки, як можна синтезувати оце все, підсумувати. Хтось може ще сказати? Або, наприклад, добре, ми не будемо синтезувати, а яка позиція більш вірогідна, більш значуща, ну, яку б ви сказали? Медицина – бізнес чи медицина – не бізнес? Яка позиція більш значуща? Ця значущість, вірогідність на величина. З вірогідністю, там, наприклад, 70%, що більш значуще? Медицина – бізнес чи медицина – не бізнес? Як підприємець, я був частиною команди, яка могла написати пропозицію на 10 сторінках і зібрати 10 мільйонів доларів грантів. А в лабораторії, написавши 100 сторінок матеріалів для гранту, я отримую пару сотень тисяч. Все поставлено з їх на ногу. Тобто ось підход до фінансування. Це пише людина, яка завжди в цій темі працює і як підприємець, і як вчений він. Він підприємець, вони дуже гарно написали, отримали грант 10 мільйонів доларів. Ну, це роман, чистий роман. На романі вони отримали 10 мільйонів доларів. Реальна проблема з лікування людей написали на 100 сторінок матеріалів для гранту. Реально, що ми лікували людей пару сотень тисяч. Не вигідно лікувати людей, ось реальна проблема. Це перша частина. Друга. З іншого боку, якщо медицина не бізнес, то це ж бюджетна, державна медицина, яка отримується за рахунок податків, це так тільки сказати, безплатна медицина. Вона ж все одно з наших коштів, з наших податків. А бюджетна медицина також не дуже ефективна. Ну тут я не можу сказати, бо ефективна вона чи не. Я роблю цей висновок на підставі доступної інформації в інтернеті. Може вам це краще, вся тема знайомити? Бюджетна ефективна чи не? Не можете сказати? Оскільки бюджетні витрати підлягають постійному контролю, а це пригнічує розвиток медицини, пригнічує. Завжди контроль, куди ти де потрапив, куди ти де. Ти не можеш вільно взагалі вести діяльність. У медиків пропадає стимул працювати. Який стимул, коли ти сидиш, ти обмежений зі всіх сторін, зарплата маленька, не хочеться лікувати. Плюс до того, бюджетна за рахунок податків медицина підщіпує як частину фінансів, так і частину свободи від кожного громадянина. Ми ж стаємо менш вільними, ми як люди. Якщо поєднати перше і друге, можемо отримати прийнятний варіант. Як сказав той же Кришна Нішванта, от його слово, вченого і підприємця в галузі медицини.
повинні будуть з'явитися нові бізнес-моделі обладнання ліків. Тобто такі, якщо підсумувати це все, на підставі підсумку цієї людини, такі медицина – бізнес. Але вона повинна бути бізнес, обмежений якими-то рамками. Це його обмеження. Ну, ваша позиція, медицина. Побачимо, чи буде? Бізнес? Ніхто не буде робити нормальні клієнти. Якщо хороший працівник, він прийде, щоб ну, поставити хорошу роботу, і там вилічить його хорошо. Ну тобі в ответ, ну, має мало денег, ну, зачем це робити? Ну, я навіть за цей річ можу піти на якийсь завод зробити. Ну, не займаємо. Тому в будь-якому случаї це бізнес. А якщо хорошо платять, то і хочеться роботи, хочеться ну, людей ну, вилічити. Ну, з урахуванням тої протилежної позиції, це бізнес, але він має бути чітко обмежений. Це який-то серединний бізнес, це і не той бізнес в чистому вигляді, це щось середнє. Але цієї моделі ще ідеально її людство ще не знайшло. Може, з вас хтось знайде за допомогу? Це не бізнес, тому розповідає для волонтерів. Волонтери, вони просто не бізнес, а допомагають просто так. А на мишні волонтери, не треба жити. Це в любому случаї бізнес. Да. Да. Можете проголосувати, хто за бізнес, хто не за бізнес. За бізнес, за бізнес. Всі мої, хто не за бізнес. О, молодець. Ну, за... Ну, загалом я свою презентаційну частину закінчив. На сьогодні все. Якщо у вас є якісь теми дискусії, ми можемо зараз її погодити. Якщо хтось хоче захищати цю іншу позицію, на наступний раз я підготую 3 аргумента, ви 3 аргумента, і ми от в такому форматі продискутуємо. Вже не в постановочному, а в живому форматі. Це мене задавало ще питання один до одного. В повному вигляді, коли я виголошую аргумент, то місто дискусант мені повинен питання задати, а я відповісти. Тобто оці підготовлені аргументи – це костяк, це основа дискусії. Все інше, воно якби доповнює оцей костяк. Я сказав аргумент, мені питання, я відповів. Потім інша сторона сказала аргумент, я задав питання, він відповів. Ми підсумували свою дискусію і ми сказали кожна сторона свій підсумок. Потім іде обговорення, ваше обговорення, ви висловлюєте свої думки. Тобто воно буде більш живим, а не так не в такому презентаційному форматі, як це зараз. Відео цієї зустрічі знято на мобільні телефони студентами, які брали в ній участь. Монтаж відео Золотухін Олександр. Запрошую всіх бажаючих до дискусійного клубу «Полтава».